Велосипедистки Запоріжжя, згуртувавшись через соцмережі, виїхали сьогодні на жіночий велопарад. Таким чином вони пропагують свій улюблений вид транспорту та вимагають від влади облаштування велоінфраструктури. Ірина Заєць відмовилась від громадського транспорту і вже третій рік їздить на велосипеді. На велопараді крутить педалі у черевиках, на високих підборах та в яскравій сукні. Свій образ жінка назвала «Вічне літо», бо надто любить цю пору року. Зараз, мабуть, три велосипеди оборудувала, украшала. І з себе з утра, ну, час, може бути. Близько сотні велосипедисток в оригінальних вбраннях та у спортивних костюмах проїхали центральним проспектом міста. Під час руху вітали перехожих та водіїв. Цього дня жінки здолали щонайменше 20 кілометрів. Позитивні емоції взяли гору над утомою. Підтримати велосипедисток приїхали чоловіки на двоколісних. Жінки порадували себе, порадували всіх окружаючих, це саме головне. Мене удивило, як на контактних педалях, скажімо, на каблуках можна їхати. Це просто от така от штучка, якщо обратите увагу, то як їхала дівчина. Ну, це складно, да, це треба точку точно витримувати. За допомогою велоакції учасниці закликають місцеву владу розбудовувати відповідну інфраструктуру – велодоріжки та парковки. Учасників велодвіження в місті у нас становиться намного більше, тому нам дуже потрібні велодорожки. Ну, і це також екологічно чистий вид транспорту. Жіночий велопарад пройшов у Запоріжжі вже вп'яте. Михайло Воронов, Юрій Петришин, Запоріжжя, 5 канал.